тишина, ушки разведены. Работают только колени. Нет. Ноги стоят, они приклеились. Все. И придавить и расслабить. Такі вправи для ніг робить 16-річна Рада з Донеччини. На реабілітації дівчина кілька тижнів – осколкове поранення ноги. Уламок роздробив кістку. Під обстріл дівчина з родиною потрапили 21 червня в селищі Калинівка, неподалік Бахмута. Ми були на ставку із сім'єю. Він називається «Золота рибка». Ми купалися, почули, як бомблять, прильоти, почали збиратися, не дійшли до машини і все це по нам. Уламки потрапили в нас. Маму відразу насмерть. Відчим потім нас довіз до найближчої лікарні. Потім нас до Бахмута, потім до Костянтинівки і сюди. Бахмут, потім Костянтинівку, ну і сюди. Раді зробили кілька операцій. Тепер проходить відновлювальні процедури, щоб знову почати ходити без милиць. Розповідає, чого хоче більше за все. Додому. Додому хочеться найбільше. І одужати. У 5-річного Артема Зочеретиного, що теж на Донеччині, синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Тут хлопчик проходить реабілітацію. Заспокійливий масаж, логопеда, психолога. Сьогодні шостий день процедур. Він спокійніше став, реченнями почав говорити, велосипедом вчиться їздити. Хоча ми не вміли до цього. А так проходять заняття лікувальної фізичної культури в Артема. Тут хлопець ходить по драбині і по камінню стрибає. Це безкоштовно. У нас зараз немає коштів, щоб було все платно. Результат дуже великий в нього є. Це обладнання для ерготерапії. За допомогою його діти та підлітки відновлюють втрачені фізичні функції, розробляють моторику рук. Ми зараз виконуємо підйоми руки, так що є для різних функцій, в залежності від того, наскільки це потрібно кожній дитині індивідуально. Ми отримали, наприклад, ушкодження головного мозку. Ви розучились їсти, ковтати, все розучились. Там навчатися можна їсти захватом, щоб відновити функції рук. Коли вони втрачені, ці рухи відновлюються. В них комплексний підхід, ерготерапія, фізична реабілітація, ЛФК, воно з кожним кроком стає все сучасніше і сучасніше. І діти, які проходять реабілітацію в нас тут, вони будуть цю реабілітацію проходити багато років. Раніше це було так, дитина йде на 2 неділі на масаж і на цьому реабілітація закінчується. Зараз наші лікарі розписують плани на рік, на 2, на 3. Зараз реабілітацію тут проходять 40 людей, більше половини з них – переселенці. Працює 19 спеціалістів. Відновлюються діти від народження до 18 років. Анастасія Галасюк, Олексій Куренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.